Прем'єра. Знайомся, моя дружина. Коли давнє кохання... Ти змінився. Багато років минуло. Опиняється на порозі. Ти його любиш? Так важко встояти. Ти підеш від нього. Не все так просто. Ти ж усе одно не зможеш йому брехати. Та як бути, якщо усі обставини... Я йду від тебе, подаю на розлучення. Дім, квартира, машина, усе залишиться. От тільки все це записано на мою дружину. Проти вас. Є діло. Доторкнутися до серця. Дружину я вже втратив, а гроші втрачати не готовий. У неділю рівно о 17:00. Найкраще кіно на каналі «Україна».